Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про урочисті заходи до Дня захисників та захисниць у Дніпрі. В нашій студії ветеран, підполковник Олександр Водолазький. Олександр Водолазький – ветеран, військовий пенсіонер, полковник. У серпні 2014-го сформував 43-й окремий батальйон територіальної оборони. З 2014 по 2015-й – командир 43-го окремого мотопіхотного батальйону в зоні АТО ООС. З 2015 по 2020-й – депутат Дніпропетровської облради. До 2021-го працював директором КП «Комунгоспсервіс». Хобі – нешкідливе графоманство. Улюблена страва – вареники з картоплею та шкварками. Олександре, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Добрий день. Тож, ви в цьому році є організатором маршу до Дня захисників та захисниць у Дніпрі. Це так? Так, правильніше було б сказати співорганізатором. У нас організаційний комітет, який складається з ветеранів, які служили в зоні АТО. І ми організувалися і вирішили організувати цей марш, враховуючи те, що були деякі недопрацювання, наприклад, на День Незалежності. Ми чекали на цей марш, але сталося так, що ніхто цією організацією не займався. А офіційні органи на це не звернули уваги. У них були свої проблеми, свої заходи. Тому ми вирішили організуватися і організувати всіх ветеранів, патріотів, учасників АТО, волонтерів, сім'ї загиблих, сім'ї полонених, сім'ї пропавших безвісті. В общем, всіх небайдужих людей залучити до маршу, який будемо проводити 14 жовтня. 14 жовтня, зазначимо, що з 11-ї буде починатися марш, він буде відбуватись до 13-ї. І, тобто, ви вирішили все ж таки, якщо не ми, то хто? Щоб зробити це дійсно от на найвищому рівні, я так розумію, то взяли у власні руки цю справу. Діло в тому, що День захисника ми святкуємо з 15-го року, але що 15-й, 16-й рік якось так у нас проходило, ще не був, це було це свято незвичне. А потім ми почали проводити, я був учасником цих маршів, кожен рік, це вже традиція. І я рахую, і більшість моїх товаришів-соратників, ми рахуємо, що марш – це один із засобів організуватися, показати, що ми є сила, що ми щось можемо, показати тим, які знаходяться за перебриком, що з нами треба рахуватися, ми велика сила, і показати нашим громадянам, ті, які дивляться в сторону Росії, що те, що вони задумали, у них не збудеться. Ви знаєте, от ця дата, вона з її сторони, вона взагалі дуже важлива, але вона, в принципі, скорботна, бо вона день пам'яті, є днем пам'яті захисників України, так? Так. Діло в тому, що цей марш, ми маршом хочемо вшанувати пам'ять загиблих, пам'ять тих героїв, які віддали життя і здоров'я за нашу Україну, згадати і вшанувати тих людей, які зараз знаходяться в зоні АТО, а також всіх людей, які допомагали армії, допомагали захищати нашу країну. Олександре, давайте ось так до історії трошки повернемося, що ця дата, День захисників та захисниць, присвячена Дню найбільших втрат українського війська на сході України, Дню виходу із оточення в Іловайську у серпні 2014 року. Я знаю, що ви у 14-му сформували 43-й окремий батальйон територіальної оборони, потім були командиром 43-го окремого мотопіхотного батальйону в зоні АТО. Загалом ви професійний військовий, так? Так. Скільки ви років відслужили? Я відслужив у війську майже 25 років. На пенсію пішов у 2002 році. А в серпні
2014 року, коли почалися ці події, це все проходило на фоні іловайських подій. От. Мені запропонували сформувати 43-й батальйон територіальної оборони. З 19 серпня ми приступили. Ну, перший день батальйону ми рахуємо 21 серпня, був виданий перший наказ. У нас перші 103 чоловіка приїхали на базу. Формування проходило на базі в селі Хащове в піонерському таборі, ну, бувшому піонерському таборі. От. І десь у нас почалось формування. Якраз почалась третя хвиля від мобілізування. І десь через місяць у нас батальйон нараховував майже 600 чоловік. І з 2 на 3 жовтня батальйон вже вийшов в зону АТО. Я навіть от у вас бачила пост на Фейсбуці, ви виставляли, коли писали, що саме шикування 43-го окремого мотопіхотного батальйону в ніч з 2 на 3 жовтня 2014 року перед виходом в зону АТО. Так. Там була додана фотографія, і ви пишете, що пройшло 7 років, а в пам'яті зберіглася кожна хвилина того дня. Ну так, то шикування у нас було десь з 2 до 3 години ночі. На ранок, ми десь на 4 ранок вже виїхали. І в цей час, тим більше наказ на бойове розпорядження на вихід в зону АТО, ми отримали вже після обіду 2 жовтня. Тобто у нас було досить мало часу, і ми за декілька годин, вже вечором стемніло, грузилися досить багато майно, боєприпаси, там, ну, все необхідні продукти, речі різні. Ми за декілька годин все це погрузили і потім провели шикування. Було зачитано марш, наказ на марш, ну, почали витягувати колону. І ми рухались туди, ну, майже добу, тому що швидкість була невелика, колона нараховувала більше сотні машин, регулювання як такого не було. Ну, десь на надвечір 3 жовтня ми були вже в зоні АТО. О, скажіть, ось події 2014 року, тоді, звісно, от ви були професійним військовим, і, напевно, до вас були, тобто всі до вас, ну не те, щоб всі зверталися, але ви могли навчити всіх тих добровольців, які приходили, які не мали досвіду ніякого. І тоді саме всі, напевно, дуже швидко проходило це навчання і потім хлопців відправляли в АТО. Ну так, ми з першого дня, як почали формувати, у нас через декілька днів вже почалося бойове злагодження. Ну, бойове злагодження – це навчання. Діло в тому, що у нас батальйон був добровольчий. Майже всі, якщо вони і пройшли по третій хвилі мобілізації, але всі були, прийшли добровільно. І майже 60% особового складу, який раніше взагалі не служив. Навіть у Збройних силах там, чи української армії, чи ще тоді радянської армії. Але в нас були тільки 40%, які мали уявлення, що таке військо, що таке зброя. Деякі в очі і в руки не бачили, в руках не тримали той же автомат чи якусь іншу зброю. І тому було дуже таке велике важливе завдання навчити всіх, тому що це ж не звичайне навчання, а все-таки була йшла війна, почалась війна російсько-українська. І в зону АТО вже на прогулянку, а треба було там воювати, там стріляли, гинули люди. Тим більше, якраз перед цим був у нас, ну, не на очах, а всі чули про Іловайський котел, чим це все закінчилось. Ну, тому треба було готуватися досить серйозно. І дякуючи тому, що в нас були десь більше десятка офіцерів, які мали вже досвід, які служили в Збройних силах, і дякуючи цим офіцерам ми проводили заняття. Майже ми на ці заходи не запрошували офіцерів там з інших частин або з вищестоящих штабів. Обійшлися самі своїми силами. Тобто тоді навіть, знаєте, як ось так дивитись, то відбувалось навіть неможливо. За досить короткий час потрібно було навчити всіх цих добровольців, які взагалі не розуміли, що таке військова
військова робота, чи робота. Вони так дійшли, вони не те, що не розуміли, вони не вміли. Але діло в тому, що у всіх були бажання, всі прийшли добровільно. Всі були є ось така мотивація. Мотивація, так, у них досить сильна мотивація. Вони вчились на заняттях. Після занять вони приходили самостійно один одному щось показували, щось розказували. Один одного вчив. Тому що хтось служив там в одних військах, хтось в інших. Малесенький досвід в кожного був, в тих, які служили. А ті, що не служили, більшість у нас таких була, вони все це впитували. Вчили, то вони знали, що якщо вийдуть з зону АТО, то вже нікому буде їм особливо не буде часу вчитися, і щоб їм щось там розказали чи показали. Там треба було воювати вже. Олександре, як зараз, чи часто спілкуєтесь зі своїми побратимами, з тими, хто був з вами в 43-му батальйоні? Ну, спілкування йде постійно. Я не говорю, що з усіма, але з більшістю спілкування ми спілкуємося, по-перше, і в інтернеті, і так зустрічаємося. У нас батальйон формувався на базі міста Дніпра і Дніпропетровської області. Тобто всі дніпряни або більшість дніпряни, мешканці Дніпра і області. У нас тільки зенітчики, там десь один взвод у нас був, який нам прислали з іншої частини навчальної. От. І десь два десятка людей у нас було з Херсонської області. А всі інші це були Дніпро і Дніпропетровська область. Я їх досить часто бачу, майже кожен день когось зустрічаю, звертаються по різним питанням до мене. Що можу сказати? У нас ми кожен рік святкуємо річницю створення формування батальйону, і на це святкування у нас приходить значна кількість людей, які пам'ятають, спілкуються, обговорюють різні питання, допомагають один іншому. Яка саме дата створення батальйону? Це окремого батальйону територіальної оборони. Серпень – це якась саме дата зазначена? У нас перший наказ в батальйоні був виданий 21 серпня. І ми рахуємо якраз видання першого наказу – день формування батальйону. От. А потім, коли ми вже вийшли в зону АТО, в кінці жовтня нас перейменували. Вже ми були не батальйоном територіальної оборони, а окремим мотопіхотним батальйоном. Нас вже зробили як оперативно-тактичну групу. У нас вже були, крім стрілецької зброї, танки, артилерія, зенітні установки, міномети. Тобто ми вже були такі силою, яка могла протистояти противнику. Олександре, тож вже 14 жовтня відбудеться марш. А чи знаєте ви, які ще урочисті заходи в цей день будуть відбуватися у Дніпрі, чи, можливо, по області? У нас пов'язано і заходи офіційні, які будуть проводити обласна державна адміністрація, облрада, міська рада. Це все буде відбуватися на Алеї Героїв біля обласної адміністрації державної. І їхні заходи потім прийдуть в наші заходи, в марш. Спочатку офіційні заходи, які проводять держустанови, значна частина ветеранів теж буде приймати участь в цих заходах. А потім ми формуємо колону і маршем проходимо по місту. Тобто дніпрян варто запрошувати на 10-ту на урочисті заходи, які будуть відбуватися на Алеї Героїв. Так. І після цього об 11-тій вже буде стартувати марш. І скажіть, будь ласка, який буде маршрут? Куди піде марш? До музею АТО чи? Можна сказати, ні. До музею. У нас наш маршрут починається з Алеї Героїв. Проходимо по скверу Героїв. Потім переходимо на вулицю, чи сходимо на вулицю Андрія Фабра, до перетину з проспектом Дмитра Яворницького і по проспекту на самий верх до флагштоку, де знаходиться наш прапор, головний прапор Дніпра. Там поряд знаходиться і музей АТО, історичний музей. До речі, військовослужбовці батальйону мого зараз там у нас обновлюють, у нас там стенд
Там стенди присвячені кожній військовій частині, добровольцям, батальйонам, різним волонтерам. І от зараз нас оновлюють, і у нас наш стенд нашого батальйону буде до 14 жовтня теж оновлений. Буде встановлено такий додатковий екран, на якому будуть показані там фотографії з життя, побуту батальйону і там відео, якесь невеличке відео. Ну, буде цікаво. Цей стенд встановлюється саме в музеї АТО? Так, в музеї АТО. Цей екран ми купили за кошти батальйону. От, ці матеріали наповнює фотографіями і роликами теж наш військовослужбовець батальйону Вадим Конопленко, який, ну, досить, це його тема, він її розвиває і, як каже, до кінця цим займається. Так, тому що я запрошую всіх, крім того, що в музеї АТО, взагалі, хто б не був, познайомитись з музеєм і, в частності, з нашим стендом, з нашим куточком. Там знаходиться наш бойовий прапор батальйону. Тому що батальйон зараз вже входить в штат 53-ї бригади механізованої. От. І наш бойовий прапор ми передали на зберігання в музей АТО. Там він постійно знаходиться. І ми його єдине тимчасово беремо на різні заходи. Там марші, там, чи якісь заходи пов'язані, там, патріотичні заходи, там, ветеранські заходи. Ми беремо, святкуємо з цим прапором і потім його повертаємо назад в музей. Олександре, от, до речі, я бачила, що ви зверталися до всіх і небайдужих, і до учасників ветеранів, добровольців, волонтерів, капеланів, до сімей загиблих, полонених, пропавших безвісти, і небайдужих людей взагалі, і патріотів, щоб вони приєдналися до цього маршу. Загалом, можливо, вже є якісь підрахунки, скільки людей планує приєднатися і бути? Ну, вже таких, сказати, щоб точно по-чоловічному підрахунків немає, але якщо вважати те, що хто відповів, громадські організації, сім'ї, ну, досить багато людей, десь вже приблизно буде 500, від 500 до 700 чоловік. От. Ну, так планується. І, крім того, вже заявили про те, що будуть приймати участь. Ну, а там вже в той день, там, я думаю, що до нас приєднаються небайдужі люди, патріоти. Навіть коли ми йдемо, це вже у нас традиція, кожен рік проходимо маршем, до нас приєднуються навіть ті люди, які пересічні, які йдуть по тротуарам, потім до нас приєднуються, і ми загальною колоною йдемо вже туди, до музею, до флагштоку. Олександре, цього року на початку осені свято, саме День захисників України, перейменували на День захисників та захисниць України. От, розкажіть, будь ласка, от саме в вашому батальйону, скільки ж все-таки жінок та дівчат служило з вами? Ну, коли формувався батальйон, я на той час був противником, щоб знаходились жінки у війську. І потім я можу сказати, що був неправий в той час. Все-таки, поки я їздив по різним там нарадам, було дві, у нас привезли, приїхали по мобілізації дві дівчини, медсестри. Я хочу сказати, що вони досить багато зробили для батальйона. Ну, одна потім перевелась, а друга у нас залишилась. І вона досить багато зробила. Вона потім, ми її представляли нагороджена і там медалями, орденами Оксана Михайлова. Вона витягувала там десятки бійців, з поля витягнула. Завдяки їй вони залишилися живі, вона спасла їх. От. А потім, коли вже я пішов з батальйону, демобілізувався, вже жінок було більше, по-моєму, 6 чоловік. Там вже психологи були і більше розширений штат медичного підрозділу був. Жінки вносять вагомий вклад. Без них було б важко. Я не говорю, що вони все вирішують, але досить велика допомога з боку жінок-військовослужбовців. Я думаю,
треба їх шанувати і дякувати. Все ж таки, я думаю, що от навіть з вашого власного досвіду, так, зрозуміло, що все ж таки жінки, якщо вони відчувають в собі силу і бажання бути поряд з чоловіками навіть під час військових дій, то все ж таки їм треба дати цю можливість. В деяких випадках, я можу сказати, навіть жінки проявили себе краще, ніж деякі чоловіки військовослужбовці. Тобто у них такий був бойовий дух, така затятість, таке бажання воювати. Тобто ще раз, те, що не важливо, яка стать, головне – мотивація. Головне – мотивація, бажання, так. Напевно, ось так. Олександре, а скажіть, будь ласка, саме, можливо, з ветеранами, з колишніми військовими чи існуючими військовими. Як часто у Дніпрі от саме збираються не лише на якісь урочисті заходи ветерани, можливо, якісь відбуваються інші події, ось саме важливі, на яких все ж таки всі збираються, і можливо поспілкуватись, можливо по щось обговорити, чи дати, отримати якусь пораду, чи ще щось. От наскільки важлива, і чи є вона ось така існуюча спільнота ветеранська, можливо підтримуюча, чи що є у Дніпрі? Ну, в Дніпрі досить багато громадських організацій ветеранів, досить багато. У нас їх нараховується близько двох десятків. Є обласна асоціація цих об'єднань. Хочу сказати, в перші роки, там 15-16-17 роки, вони працювали більш інтенсивно. Але останнім часом у нас такий появився, не скажу, що розбрат, але кожен як старається щось окремо. Тому що питання, досить багато питань, які повинні вирішуватись з державою. Ці питання в більшості не вирішуються. Ті ж питання по землі, по лікуванню, по реабілітації, там, по працевлаштуванні. І досить багато питань. Діло в тому, що держава, якщо перші роки якесь кошти виділяла або якесь намагалася щось там показати свою роботу, останнім часом це все менше і менше і менше. Багато ветеранів, які втратили надію на вирішення цих же питань. На підтримку маєте на увазі, на підтримку. У нас, якщо, наприклад, в когось проблеми, тобто, якщо ще поранення знаходиться в госпіталі військовослужбовець, так йому допомагає, держава лікує. Але потім після цих госпіталів потрібні ще лікування, реабілітація, на це вже кошти не виділяються, або якісь там термінові операції, і ветерани, побратими збирають ці гроші комусь на операцію, комусь на ліки. Тобто самі власним коштом. Хотілося, щоб на це більше звертали уваги. І ці ветеранські наші організації, ну, дивлячись на те, що держава на це, можна сказати, махнула рукою, вони вже кожен по собі, вже такої спільноти немає. А я думаю, що найближчим часом і навіть той же марш – це один із заходів, який єднає всіх захисників. На цих заходах ми вже чувствуємо, що ми єдина сила. І крім того, я думаю, що в цьому напрямку зараз треба більше працювати, більше об'єднуватись, тому що тільки об'єднавшись, ми можемо вирішити всі свої питання. Навіть коли об'єднуючись, ось ці питання проштовхувати навіть, лобіювати, десь просити, десь вимагати, десь ставити питання, як кажуть, ребром. Зараз, ну, всі знають, що у нас в державі поки що коштів не вистачає, все не вистачає, всі ці дефіцити. На ветеранів все менше і менше звертають уваги, але все таке, я не говорю за всіх ветеранів. Є ветерани, котрим дійсно потрібна допомога на лікування, на якісь операції, на реабілітацію. Так. Тим більше, якщо ветеран працевлаштовується, приходить на якесь там підприємство, щоб влаштуватися, якщо він говорить, признається, що він ветеран, був учасником бойових дій, то багато керівників не хочуть їх брати. Всі рахують, що у них порушена психіка, що вони, ну, неадекватно реагують. І тому питання працевлаштування теж досить гостре.
серед ветеранів. Тобто на це теж треба звертати увагу і взагалі от навіть на загальнонаціональному рівні ось ці стереотипи все ж таки змінювати. Тому що ветерани, звісно, так як і про стать ми говорили, що це залежить від кожної окремої людини, так і стосовно ось цього, знаєте, як маркеру, який на кожного навішується. Ну, будемо надіятися, що воно якось ця ситуація зміниться. Крім того, я звертаюся до всіх ветеранів. Нам треба об'єднуватись. Нам треба бути разом, тому що разом ми сила. Ми можемо разом щось зробити. Коли кожен окремо, то діла не буде. Тільки об'єднання – це наша сила. Так, будемо вірити, що все ж таки ваші слова почують. І я думаю, оскільки ви є таким організатором ось цього маршу, то могли б не лише марш організувати, а й об'єднати всіх ветеранів. І все ж таки продовжувати ось цей досвід маршу. І потім вже разом, як то кажуть, намагатись змінювати ситуацію от з тими проблемами і щодо влаштування на роботу, і також зміни на загальнодержавному рівні. Тому що всі ці, ну, відверто кажучи, небажання бачити проблем ветеранської спільноти, то це не є вірним. Так, я думаю, що найближчим часом, в найближчій перспективі, я з соратниками, які мене підтримують, займемося цими питаннями. Я думаю, що якесь буде позитивне вирішення цього питання. А зараз, я думаю, варто все ж таки звернутися до всіх глядачів і запросити їх, от саме наголосити, коли, де і о котрій годині відбудеться марш до Дня захисників, і всіх запросити прийняти участь. Добре. Шановні дніпряни, шановні громадяни нашої області, я від імені організаційного комітету всіх запрошую на марш захисників і захисниць, який відбудеться 14 жовтня цього року. Початок об 11 годині після офіційних заходів. Розпочинаємо збір і розпочинається рух з Алеї Героїв. Я думаю, що ми всі повинні вшанувати цим маршем наших героїв, які загинули, які втратили здоров'я, підтримати сім'ї загиблих, поранених, підтримати сім'ї тих, хто знаходиться, їхні сини в полоні чи пропали безвісті. Я звертаюся до всіх небайдужих людей, до всіх патріотів. Разом ми сила. Єднаємося. Дякую вам, Олександре, за те, що сьогодні прийшли і розповіли не лише про марш героїв, а про можливість об'єднуватись також. Дякую. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре. Thank you.